Вітаю в ефірі гарячі новини Hot News. Огляд головних подій тижня. Далі у випуску у студії Вікторія Ляшевська. Standard & Poor's понизила рейтинг України до сміттєвого рівня. Одеська міська рада прийняла відставку мера Олексія Костусєва. Інвестиції в інтелект. В будинку вчених відбувся конкурс ідей та проєктів соціально-економічного розвитку. На офіційному сайті президента України опублікований указ про звільнення голови Одеської облдержадміністрації Едуарда Матвійчука. Інформація про відставку Едуарда Матвійчука деякими ЗМІ озвучувалася ще 31 жовтня. Але тоді в результаті все закінчилося відставкою мера Одеси Олексія Костусєва. Тепер екс-губернатор Одеської області призначений на пост радника президента України. Новим головою Одеської обласної держадміністрації вже став відомий в нашому регіоні міністр фінансів Криму Микола Скорик. Standard & Poor's понизила рейтинг України до сміттєвого рівня. В агентстві пояснили, уряд не може подолати проблему валютного дефіциту. Відтак шанси девальвації гривні збільшуються. Саме через урядову стратегію експерти вирішили понизити рейтинг України до рівня Греції. Standard & Poor's – не перше агентство. Рейтинг країни понизили також в Moody's. Тут теж звертають увагу на політичні та економічні ризики, а також на те, що шанси на отримання кредиту від МВФ зменшуються. За підрахунками Bloomberg, ризик дефолту в Україні є четвертим найвищим у світі після Аргентини, Кіпру та Венесуели. Нова справа проти Юлії Тимошенко та Павла Лазаренка. Колишніх українських прем'єрів підозрюють у розкраданні 200 мільйонів доларів. Судовий процес у США та Швейцарії розпочало Міністерство доходів і зборів. Та найняла для цього міжнародну юридичну фірму «Лоуренс Грехем». Вона й заявила про це на своєму сайті. Сума повинна бути повернута до бюджету України. Чому? Бо американці пред'явили претензії з точки зору механізму. Кажуть, це відмивання коштів, але вони не сказали, що це кошти їхнього бюджету. Сьогодні Юлія Тимошенко, якщо має там кошти, а вона має кошти, то я вам скажу відверто, немає ж рішень судів накласти арешт і так далі. І вона, коли виїжджає, вона розпоряджається цими коштами. Як вплине ця ситуація на перспективи від'їзду до Юлії Тимошенко за кордон, політологи коментують по-різному. Сьогодні шанси Тимошенко вийти на свободу до вільності надзвичайно ускладнились. Вони фактично зведені до нуля. І відповідно, що шанси на успішний саміт у вільності теж дорівнює ці самі цифри, тобто майже нулю. І, звичайно, є ще кілька днів, буквально кілька днів, щоб, можливо, вольовим рішенням ситуацію переграти. Щорічно 450 тисяч підприємств знаходять нових власників. Передача бізнесу – важливий етап, але лише третині власників вдається завершити його успішно. Один із дієвих методів – це створення кооперативу, коли бізнес купують працівники підприємства. У 2004 році бізнес Жана Поля Аспо відсвяткував 25-ту річницю. Тут засновник вирішив його продати. Однак потенційні покупці планували вивезти зі штату працівників кількох напрямків. Проте власнику ця ідея не сподобалась, тож він вирішив створити кооператив. Таким чином, екс-директор з виробництва став директором з управління компанії. Я почав шукати лідера. Для успіху проекту це було надзвичайно важливо. Третину суми я виклав сам, і я залишився на 2,5 роки, аби переконатись, що все спрацювало. 90% працівників проголосували за те, щоб кооператив перебрав управління компанією. Кожен учасник мав інвестувати мінімум 1500 євро. Компанія відразу була гарною. Відколи ми почали, обіг зріс удвічі. Тепер ми маємо близько 10 мільйонів євро щорічно. Вдвічі збільшився наш персонал. Нині з нами близько сотні людей. І це у час кризи. Так, це кооператив, але водночас це справжній бізнес зі справжнім бізнес-планом та справжніми цілями щодо прибутків. Наша модель сама собою не керує. Стратегію компанії виробляє керівний комітет, потім ми її затверджуємо з правлінням. Спілка кооперативів на заході Франції допомогла працівникам підготуватися та здійснити зміни у компанії, а також допомогла консультаціями. Фахівці провели кілька аудитів і допомогли радникам компанії написати новий бізнес-план. Передача бізнесу працівникам компанії зменшує ризики вдвічі, та компанія збереже своє ноу-хау та довіру клієнтів, партнерів та, звичайно ж, самих працівників, залучених у проект. Консультанти працювали безпосередньо з працівниками компанії, давали всі необхідні рекомендації
щоб вони краще зрозуміли, як працює система. Ми навчаємо працівників, як стати підприємцями, наприклад, як вивчати висновки фінансистів, як розуміти юридичний статус кооперативу. Це допомагає їм ухвалювати спільні рішення щодо бізнесу. Для мене ключі успіху такі: ефективна, довготривала підтримка, сильний та авторитетний лідер, багато спілкування. Потрібно казати, що робитимемо, та робити, що сказали. Аналізують податкові звіти, декларації, стежать за рухом товарів і ведуть відеоспостереження за митницями. Як працює моніторинговий центр, показали в Міністерстві доходів і зборів. Головне його завдання – боротьба з тіньовою економікою та запобігання корупції. 5 місяців роботи вже дали конкретні результати, кажуть у відомстві. Зокрема, працівники центру виявили значну партію контрабандних цигарок. Також зменшили кількість підприємств, які ухилялись від сплати податків. Таких близько 2000. Загалом, кажуть у Міндоходів, нині так званих ризикованих – менше ніж 1% від усіх зареєстрованих підприємств. Тут зібрані усі фахівці, і вони дійсно відібрані найкраще з різних структурних підрозділів. І організована оперативна можливість реагувати на якісь проблемні питання. Дуже багато технічних можливостей, вивід яких також забезпечує підвищення ефективності роботи міністерства. Все, що відбувається тут, аналізується. І за результатами аналізу робляться висновки про якісь зміни. Одеська міська рада прийняла відставку мера Олексія Костусєва. Дострокове припинення повноважень міського голови стало юридичним фактом. З понад 90 зареєстрованих депутатів 85 проголосували за. 8 осіб утримались від голосування. За 85, проти воздержалось ні, не голосувало 8, рішення прийнято. Виконувати обов'язки керівника міста буде, відповідно до закону, секретар міськради Олег Брендак. Протягом 15 днів він повинен звернутися до Верховної Ради з проханням призначити дострокові вибори мера. Позачергова сесія тривала всього 5 хвилин. Сам Олексій Костусєв на засідання не прийшов. Відставки? Да. Його личне бажання. Заявлення написано добровольно, їм собственноручно. В общем-то, он так посчитал нужным, честно говоря. Мне спрашивать, узнавать, наверное, как-то даже неэтично с моей стороны было бы. Віце-мер Одеси Кирило Шаламай заявив, що робота Одеської міської ради продовжиться в звичайному режимі. Городской совет работает в штатном режиме, исполком будет проходить 8 числа, сессия городского совета плановая назначена на 4 декабря. Сегодня утром прошло аппаратное совещание, все управления, все коммунальные предприятия, все департаменты работают в штатном режиме, все на своих местах, город продолжает жить. В общем-то, и такое состояние мы обязаны поддерживать и будем это делать. Інвестиції в інтелект. В будинку вчених відбувся конкурс ідей та проєктів соціально-економічного розвитку Придунав'я. Організатором виступила громадська організація «Територія ділових людей», яка прагне зберегти інтелектуальний потенціал регіону та реалізувати програми соціально-економічного розвитку серед молодих людей. Внедрення нового віду активного відпочинку в Придунавському регіоні. Предоставлення інтересних і активних видів розвлечень. 22 учасників приїхали з Рені, Херсону, Донецьку, Ізмаїлу та інших міст України. Ребята, беритесь, у вас все вийде. Проекти, які представили молоді люди, зовсім різні. Зокрема, це встановлення велотурнікетів для велосипедистів, система розрахунку витрат води та споживання теплової енергії, переробка пластикових відходів та ще багато цікавих. Вони вірять, український ринок потребує новаторських ідей та проєктів, які покращать життя інших людей. Миссия заключается в исключении импортной составляющей, в работе центров стандартизации, в работе медицинских клиник, в эксплуатации магнитно-резонансных томографов. Автор ідеї створення дитячого кафе на території міста Рені готується захищати свій проект перед почесним журі. Каже, дитячих розваг, які б були б спрямовані на розвиток дитини, в їхньому регіоні дуже мало. Там буде розвлекательна програма, участь всяких видів аніматорів, всякі конкурси, танцювальні, фізичні. Я вважаю, що мій проект носить соціальне направлення. Тобто це внесе особливий вклад для розвитку молодого покоління. Журі оцінюватиме економічну та інвестиційну привабливість проєктів та врешті оберуть три – найкращий бізнес-проєкт, технічний та соціальний проєкт. На вагу золота цінуються такі ідеї, де ініціатор вкладає мінімум коштів і отримує максимум результатів. Очікуємо з вас дітей-сина,
и дети, которые находятся в интернате. Это уже заслуживает особое внимание с нашей стороны. Конкурс проводить громадська організація «Територія ділових людей». І її засновник відмічає високий потенціал учасників конкурсу. Та каже, із таким надбанням наш регіон процвітатиме. І сьогодні це є частина нашої організації, допомога кожному соціальному проєкту. І направити ті можливості і сили, які у нас мають, тому що ми внутрі нашого колективу, внутрі нашого регіону, що займалися конкретною роботою, конкретною діяльністю. Це вже другий конкурс ідей та проєктів. Перший такий проходив в місті Ізмаїл минулого року. По итогам этого мероприятия было там много было высказано интересных идей, интересных предложений. И даже по некоторым заинтересовали меня, я взял двух конкурсантов, взял себе на работу. Конкурс ідей відбувається в декілька етапів, тому імена переможців стануть відомі вже після презентації всіх проєктів. Повідомлення для водіїв. З понеділка на дорогах Одеської області розпочнеться тиждень безпеки. Кількість інспекторів значно зросте, попереджає прес-служба ДАІ. Таким чином керівництво інспекції хоче знизити аварійність на дорогах. Захід приурочений Дню пам'яті жертв ДТП, який відзначається щорічно у третю неділю листопада. В Одесі міліція затримала квартирного крадія, який намагався проникнути в чужу оселю. Затриманий 32-річний житель Черкас був доставлений до районного відділку міліції. Зробити свою справу йому завадив небайдужий сусід та правоохоронці. За словами міліціонерів, чинити опір зловмисник не став. Знаряддям його праці була викрутка, якою він встиг відкрутити ручку дверей. Наразі з'ясовуються всі обставини справи та причетність затриманого до аналогічних злочинів. Такие ситуации случаются один к 20, когда соседи что-то услышали, позвонили и задержали, не более того. 19 случаев – это довольно успешное проникновение в квартиру. Для того, чтобы не было, если у вас нет таких бдительных соседей, то лучше поставьте себе сигнализацию и спокойно работайте, путешествуйте. Це був Hot News. Підсумки тижня. Дивіться більше новин на сайті odesa.regionews.ua, усі ресурси на сайті mediaholding100.com. Бажаю гарного настрою. Побачимось.